700 тисяч одеситів вже уклали декларації сімейним лікарем, звітують профільні чиновники міста. Решту закликають зробити це якомога швидше, адже ті, хто обслуговується сімейним лікарем, може розраховувати на цілий перелік безоплатних послуг. К таким услугам относятся профилактические и осмотры, необходимые по состоянию здоровья у семейного доктора в течение года. Это перечень лабораторных и инструментальных методов исследования, таких как общий анализ крови, общий анализ мочи, глюкоза, холестерин, быстрые тесты на гепатиты В, С, тесты на ВИЧ-инфекцию, тропонины. Это электрокардиограмма. Это направления различные на госпитализацию, направления на МСЕК, оформление группы инвалидности пациентам. Медики також нагадали, що саме у сімейного лікаря можна записатися на вакцинацію. Саме таким чином в Одесі першу дозу отримали більше 15 тисяч містян. Перші з них пройдуть ревакцинацію вже цього тижня. Спікери зауважили, якщо ваш сімейний лікар з різних причин не може вас прийняти чи дистанційно проконсультувати, це зроблять його колеги. Кроме личного телефона доктора, пациент получает телефон центра первичной медико-санитарной помощи, в котором работает его семейный врач. И вот в случае таких экстренных ситуаций пациент должен звонить в центр. И там должен получить полный объем помощи. И очень важно все-таки со своим семейным доктором познакомиться до того, как возник какой-то острый случай. Якщо виникає якийсь гострий випадок уночі, то треба звернутися до швидкої допомоги. Самі ж центри медико-санітарної допомоги разом із сімейними лікарями працюють з 8 до 20 години. Також громадяни мають право переукласти декларацію із новим лікарем, незважаючи на своє місце реєстрації та фактичну адресу місця роботи лікаря.